Переваги доступних ліків відчули жителі Чернігівщини, які живуть з цукровим діабетом. За даними медиків, кількість пацієнтів, хворих на діабет, щороку зростає. Наразі на обліку в області перебуває 27,5 тисяч хворих на діабет. З них понад 5 тисяч інсулінозалежні. З середини літа забезпечення таких хворих ліками здійснюється за допомогою електронних реєстрів, які мають дані про пацієнта і його захворювання. Впроваджені і електронні рецепти. Вони дають змогу відстежувати видачу препаратів в аптеці, до якої приписаний хворий. З початку впровадження програми в Чернігівській області виписано понад 445 тисяч рецептів на 11 мільйонів 300 тисяч гривень, повідомляє управління охорони здоров'я облдержадміністрації.